Ми – ремонтний підрозділ Національної гвардії України. Займаємося ремонтом в основному ворожої техніки, яка нам досталась як трофей. Ну, вони її бросали, там, акумулятори сіли, там, ще щось. Вони її просто бросали і тікали. Але більшість техніки з повним баком та справно, на повному ходу. Зараз ми займаємось ремонтом автомобілю КАМАЗ. Цей КАМАЗ ми евакуювали з околиць міста Ізюм, трішечки його підремонтуємо, все там до ума доведемо, і він поїде на виконання бойових завдань. Ці хлопці – професіонали свого діла, всі мають досвід в ремонті, ті, скажімо так, на опиті.